До нас завітали Ірина Цуркан, менеджерка Української академії лідерства в Миколаєві, і Анжеліка Панічевська, студентка департаменту волонтерства. Доброго вам ранку! Доброго ранку! Знаю, що Українська академія лідерства дуже багато робить різних добрих справ. Зокрема, постійно організовує різноманітні акції, саме пов'язані з волонтерством. Так? Тож сьогодні будемо говорити більше про волонтерство. Сьогодні щось запланували чи ні на цей день? Так, доброго дня. У нас щосереди – це день волонтерства. І коли ми перебуваємо в Миколаєві, бо інколи ми їздимо по всій Україні, в нас плануються великі волонтерські процеси, акції, заходи. І в цьому допомагає департамент волонтерства, куди входить, наприклад, 12-13 осіб з всіх студентів. І зараз Анжела розкаже про детальніше про департамент волонтерства, чим займаємося. Так, ми часто організовуємо волонтерську діяльність, а саме ми вже організували лісову толоку в Балабанівському лісі, що була 12 жовтня. Ми разом з мешканцями району Корабельна прибирали Балабанівський ліс. Все пройшло успішно, ми задоволені результатами. А щодо сьогодні, ми організовуємо два волонтерства. Одна група студентів поїде до будинку з літніми людьми і буде їм там допомагати, а друга група разом зі мною, ми будемо прибирати понтон. Тому, якщо ви хочете, можете долучатися до нас і приходити допомагати. А що для цього потрібно? Потрібно щось з собою брати? Можете взяти з собою рукавички і мішки для сміття. А о котрій годині відбудеться? Десь о 10. Приблизно з 10 до 4. Можна долучитися до хороших справ і творити добро, тому що добро треба робити щодня, бо зло робиться не заплановано, а добро треба планувати і робити щодня і заново. Знаю, що при Українській академії лідерства часто проводять різноманітні майстер-класи, так само майстер-класи витвори, які можна відсилають воїнам нашим в ООС. Так, давайте про це трішки поговоримо. Щороку ми проводимо традиційні наші заходи, наприклад, слідами Святого Миколая, або в нас був Микокоші. Це скоро він зовсім буде, зовсім скоро вже буде, і ми зараз плануємо, як це буде проходити. Ми спільно з громадою міста робили символічні ангелики синьо-жовті і відправляли нашим хлопцям на фронт. А також ми даруємо до Миколая такі смаколики, які зроблені власними руками, власноруч людьми, діткам молодшого шкільного віку. Розказуємо про традицію Святого Миколая, як це відбувається, що відбувається. І, наприклад, в осередку ввечері приходять люди і роблять своїми руками, ми допомагаємо з матеріалами і наші партнери. Тим самим обговорюємо актуальні питання, що можемо, чим долучатися, як допомагати і робити. Нам в тому допомагає управління молодіжної політики, і ми спільно робимо гарні заходи. Добрі справи, так? Так. Також знаю, що є курси, просвітницькі курси, як для пенсіонерів, так і для молоді, різноманітні майстер-класи в школах, так? Так, ми в суботу будемо проводити День мов. Можете приходити до нас в осередок по адресі проспект Богоявленський, 319А, що в Корабельному районі. О 9:45 буде проходити День мов. Ви зможете попрактикувати українську мову, англійську та німецьку, а також мову жестів та гуцульський діалект. Ви можете прийти до нас і доєднатися до нашого проекту. Сьогодні день доброти. От яку добру справу можна було б зробити сьогодні? Звісно, посмішка подарувати настрій – це також добра справа. Але все ж таки, от що кожен міг би долучитися, можливо. Що б ви порадили, чим би зайнятися? Перше, мабуть, найпоширеніше, як ви сказали, Олена, це посмішка. Крім всього, якщо людина скаже перепрошую, доброго дня, те, що чи має вам казати, допомогти. Що ні, так? Так, звичайно, воно дуже тішить людей і радує. А можна робити ще гарні компліменти. Ви сьогодні як чарівниця, або ви можете сприяти добрій справі, давайте зробимо так. Долучитися до волонтерства на понтоні, вже зробити. Можна прибрати сміття. Якщо хтось іде і випадково прокинув, то можна тому допомогти і створити гарний приклад і бути рольовою моделлю доброї роботи.
І не обов'язково, ну як не те, що не обов'язково, бажано все ж таки завітати на понтон, але все ж таки, якщо ви бачите, що біля вашого будинку також є над чим попрацювати, то чому б це не зробити сьогодні? Або навіть День доброти можна відзначати щодня. Так. Насправді, я думаю, що основним питанням, як можна долучитися і творити добро, зараз осіння пора, ми можемо садити велику кількість дерев, кущів, квітів багатолітніх, то зараз якраз є можливість це зробити. Не соромтеся, будьте прикладом і творіть добро. Дякую вам, що ви до нас завітали. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії були представники Української академії лідерства, зокрема Ірина Цуркан, менеджерка Української академії лідерства Миколаїв, та Анжеліка Панічевська, студентка департаменту волонтерства. Ще раз вам дуже дякую. Говорили ми про волонтерство та взагалі про добрі справи і якими добрими справами може займатися кожен.